Наскільки детально ви слідкували сьогодні за перипетіями подій в Женеві? І що скажете щодо виступу і прес-конференції пана Байдена? Оскільки вона закінчилася буквально там 12-15 хвилин тому, ми ще будемо детально аналізувати, проводити слова і фрагменти з цієї зустрічі. Я думаю, у вас була можливість почути. І я хочу сказати, що ви чи не єдиний, да, хто мав, ну, серед нашої дискусії, серед тих, хто присутній, мав двосторонні перемовини і з Байденом, і з Путіним. Правильно? Так, це правда. Ви знаєте, я спостерігав за прес-конференцією Путіна. Спочатку я переключився на CNN, але все-таки для того, щоб зрозуміти, що хоче сказати Путін, хоча там і так все наперед зрозуміло, що він скаже, треба почути мову оригінала. І я переключився спеціально на якийсь їх там пропагандистський, перший чи там, не пригадую, який канал, і уважно слухав, що він говорить. Спостерігав, як він говорить, які в нього були реакції, як він відповідав на запитання, а потім ще мені вдалося подивитися декілька там хвилин, як вони обговорювали цю тему в студії. А потім переключився на CNN і побачив прес-конференцію президента Сполучених Штатів Байдена в прямому ефірі, ну, для того, щоб зробити висновки, що взагалі відбулося. Що я бачу, що відбулося? Наш союзник, це Сполучені Штати Америки, провів перемовини з нашим ворогом. Це Російська Федерація і президент Путін. Очікувати того, що ці перемовини були би тільки про Україну, ну, це було би так, м'яко кажучи, ну, дещо наївно. Зрозуміло, що Сполучені Штати, які є супердержавою, і Росія, яка не є супердержавою, і хто б що про це не говорив, тому що економіка Російської Федерації, ну, менше, ніж економіка Каліфорнії, це штат Сполучених Штатів. Зрозуміло, що ці перемовини були про стратегічні речі, але що я хочу відзначити? Перше, президент Байден на своїй прес-конференції чітко визначив, що Сполучені Штати підтримують територіальну цілісність України. Президент Байден чітко став на бік України. І зараз вже завдання української влади, щоб не дати жодної можливості для наших союзників, не те, щоб звинуватити Україну, але сказати, що Україна щось не виконує. А що стосується Путіна, там взагалі нічого нового. Тобто це така гебійська, кадебешна прес-конференція. Він спочатку був, знаєте, в такому стані невизначеності. Потім він війшов у форму і пішов весь цей брехливий наратив. Він сказав, да, ви знаєте, ми обговорювали Україну, але питання НАТО, ми так вскользь обговорили. Це означає, що Байден підняв питання НАТО. Це означає, що Байден фактично підтвердив те, що було прийнято на саміті НАТО. А на саміті НАТО була повторена та мова, яка була визначена нашими партнерами у 2008 році, яку тоді я як спікер парламента підписував разом з тодішнім президентом і прем'єр-міністром щодо членства України в НАТО і щодо надання плану дій щодо членства. Ну, далі Путін повторив весь цей гедотний наратив про свого Януковича, якого він забрав і дав йому зараз можливість там фактично перебувати під протекторатом Путіна. Тобто від Путіна нічого нового не прозвучало. Таким чином, що відбулося? Відбулась перша зустріч. Байден на цій зустрічі був, як завжди, дуже мудрий і навіть проявив таку певну великодушність. Великодушність тільки з однією метою – почекати 6 чи 12 місяців, як він сказав, на те, чого очікувати від Росії. Я скажу, чого очікувати від Росії. Ніколи нічого хорошого від Путіна і путінської Росії очікувати не можна. І Сполучені Штати вкотре в цьому пересвідчаться. І нам вкотре треба зрозуміти, що тон спілкування з нашими союзниками, це Сполученими Штатами Америки, в першу чергу, і з європейцями, повинен бути вкрай дипломатичний і вихований. Не треба запитувати Байдена, чому ми не вступили до НАТО. Треба запитувати свого прем'єр-міністра, свій уряд і свою владу, чому реформи в країні не просуваються так швидко, щоб весь західний світ аплодував цим реформам і сказав, Україна повинна бути і членом НАТО, і членом Європейського Союзу. Арсеній Петрович, якщо б ми оцінювали цю зустріч як двобій, а ви були б рефері цього двобію, ви б кому віддали перемогу? Знаєте, тут яка специфіка? Це двобій тільки не на одному полі.
Кожен з цих лідерів знаходиться в абсолютно різних площинах. Об'єктивно, я завжди віддам виграш президенту Сполучених Штатів, а тим більше президенту Сполучених Штатів Байдену, який дуже добре знає Україну, який сьогодні дуже достойно виступав і сказав: послухайте, ми ж не проти Росії, але ми проти того, що роблять в Росії. Ми за принципи. І в тому числі і відстоював позицію України. Тому об'єктивно, звичайно, що Байден був на декілька голів вище. Ну, Путін намагався демонструвати впевненість. Путін намагався стати на одну шаблину з президентом Сполучених Штатів Америки. Але ці шаблини, ну, надто далеко одна від іншої. Арсенію Петровичу, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.